і ця людина тренувала збірну України? Максимально дивна цитата від Олександра Петракова. Його запитали, ну, що там, викликаються футболісти до збірної Вірменії, які грають в РПЛ, що ви на це рахунок думаєте? Відповідь Петракова – це крінж планетарного масштабу. Футбол не повинен політизуватися. Пріоритет – це спорт та інтерес до нього. І тут можуть бути варіанти. Гроші. Але сумніваюсь, Петраков там не за великі кошти тренував збірну України, якщо порівняти з іншими коучами. Його вкусив якийсь фіфашний політик.